8 років російсько-української війни і вже більше 160 діб повномасштабного російського вторгнення, де прагненню українців до вільного розвитку і свободи протистоїть жага ординського підкорення і знищення. У цьому протистоянні пліч-опліч з воїнами на фронті стоїть міцний тил – волонтери, що допомагають армії. 50 представників сумських волонтерських організацій запросили на невелику дружню церемонію подякувати за їх роботу, важливу для наближення української перемоги. Я точно можу сказати, що це не всі достойні, тому що у нас багато достойних людей, які сьогодні потребують нашої уваги і нашої подяки. Волонтерська справа, вона в нашому місті показала, що ми можемо зробити все. Ми можемо допомагати, ми можемо будувати, ми можемо відновлювати, ми можемо лікувати, ми можемо харчувати, ми можемо щось закуповувати і робити це за власні кошти. Я особистим своїм прикладом показую, як треба бути волонтером і не тільки ходити на роботу, а й вихідний день і після роботи робити ті справи, які сьогодні ви можете зробити, навіть власне просто руками. Багато зараз депутатів роблять волонтерську роботу. І також депутати є членами громадських організацій, які стали волонтерські, очолили волонтерський рух або стали основою, базою, фундаментом волонтерства. І тому сьогодні наша подяка волонтерам нашим – це наші грамоти, це також і невеличке заохочення. Люди повинні відчувати все ж таки і повагу влади, і увагу тих, кому допомагають. У кожного з цих сумчан власна історія волонтерства. Перші дні, коли почалася російська навала, займалися, було дуже тяжко, тобто продуктів не вистачало. Було блокпости, коли організовували, дуже було їх снабжати питаннями. І коли ми їх снабжали, то це було спочатку і під вистрілами, і під пулями. Перший міський волонтерський штаб, обласний штаб. Тобто всі допомагали і всі повністю. Всі блокпости, всі наші ДФТГ, які були, тобто всі їх вже забезпечили всім і харчуванням, і ліками, і одежею, всім, чим тільки можна було. Ну а потім вже, так сказати, свою місію вже виповнив і потім пішов вже добровольцем в ЗСУ. У всіх містах своєї держави і за її кордонами українці збирають гроші на технічне оснащення українських бойових підрозділів, закуповують медикаменти і автівки, готують обіди добровольцям, що чергують на блокпостах. Пані Наталія на час війни фактично змінила професію. В мирному житті працюю вихователем дитячого садочку «Маринка». Але коли почалася війна, з перших днів нам запропонували готувати їжу для наших бійців, захисників. І наша вся сім'я допомагала, я і двоє моїх дітей. Ми ходили, допомагали готувати їжу для наших захисників. І так, як зайшли на кухню, так до цих пір, і ми там готуємо їжу. Намагаємось зробити все смачно, швидко, щоб всі були задоволені. Цей чоловік під час облоги Сум випікав хліб для самотніх та інвалідів. Випікав хліб і роздавав людям. Як говориться, делай добро і убігай. Коли почалась війна, і було, чесно кажучи, дуже страшно через те, що одинокі люди, які залишилися вдома, вони були закриті в кімнатах і були оці вибухи. І ми не знали, що робити, що, чим їх годувати. Магазини закрилися, а вони взагалі не виходять з домівки, рідних немає. Харчів у кого нас залишилося зовсім трішки. І ми розуміли, що ми можемо бути в окупації. І вони, Вася сам з дружиною, знайшли нас і запропонували, що вони будуть щодня надавати нам випікати і надавати хліб. Це було, ви знаєте, якесь спасіння, тому що ми знали, що хліба у нас буде точно. На сьогодні дійсно вже випечено близько 115 тисяч буханок, які він безкоштовно роздає, передає нам. Ми розвозили по нашим підопічним. І це ще й хліб, він особливий тим, що він випікається на заквасці. Тобто він екологічний на сьогодні, без цукру. Тобто для наших підопічних це ще, знаєте, один бонус, який був на той час, в ті складні часи. Ну і на сьогодні вже навіть, коли от вони звертаються, вони кажуть, а того смачного хліба у вас там є трішки. Принесіть нам, будь ласка. З 2014-го всі 8 років російської війни проти України у Сумах діє одна з найбільших громадських волонтерських організацій – СББ «Тил». На передовій постійна і надзвичайна потреба по багатьох позиціях – від ліків до спеціального обладнання. У тому числі величезний дефіцит – маскувальні сітки, від яких залежить безпека українських позицій і техніки від ворожих дронів-розвідників. Окремо на фронті потрібен спеціальний маскувальний одяг для снайперів. І все це виготовляють саме невтомні жіночі руки волонтерок СББ «Тил». Сумський бабський батальйон «Тил» працює з вересня 2014 року. Працює на оборону нашої України. Ні на секунду, ні на день, ні на минуту ми не припиняли роботу. При навалі, як навала почалась,
Всім часом утра ми були вже в волонтерському центрі, плели сітки. І з єдиною мислю, що тепер границя буде, не границя, а межа бойових дій значно збільшиться. Возникли проблеми з розгрузками, з амуніцією. Теж шукали тканину. Як там казали, під обстрілами їздили у Бездрик, брали той этот самий фліс і теж шили бафи, балаклави, термобелизну і снабжали повністю всі наші блокпости. Своїми сітками ми вже вкрили всю Україну. І вже не по одному разу, тому що сітки у нас є літні, є осінні, жухла трава, скоро вже буде зимові, грязний сніг, як ми їх називаємо, і таке інше. Крім того, Сумський бабський батальйон зараз займається дуже активним пошуком донорів. Ми в кінці серпня, на початку вересня плануємо поїздку під почесним патронатом консула Польщі, до Польщі, до міста Люблін. Будемо презентувати там Суми. Виставка буде називатися «Барви свободи. Крапка Сумщина». Пропонуємо прийняти участь, а також пропонуємо приєднатися до нашої міцної родини. В нас весело, в нас є чайок, в нас є печеньки, приходьте з самого ранку. Навчимо, як правильно плести сітки і вкривати нашу Україну. З 26 лютого в Сумах створили перший сумський гуманітарний штаб. Саме там сумчани отримували продукти і ліки під час ворожої облоги обласного центру, що тривала понад місяць. Нині за самовідданість міський голова вручив відзнаки цілій групі волонтерів першого гуманітарного штабу. Зараз наш основний напрямок роботи – це підтримка внутрішньопереміщених осіб, люди, які втратили роботу під час війни, це багатодітні родини. Але ви знаєте, ми той штаб, який відходить від певних алгоритмів, порушує правила і допомагає тим, хто дійсно того потребує. Ми допомагаємо і в області, і різним іншим містам. Ми підтримуємо Полтаву, зараз навіть дивимося на Харківську область. Ми маємо ресурс і завдячуємо World Sand Kitchen, організації міжнародного рівня, американська компанія, яка дала нам змогу зібрати вже більше 100 тисяч пакетів продуктових і тим самим підтримати людей. Сьогодні було відзначено 16 кращих волонтерів, а ви знаєте, їх набагато більше. За час війни в нас зареєстровано майже 340 волонтерів, які були в нашому штабі. Все це наші люди, які повірили в нас і в яких повірили ми. І я пишаюся кожним. Дякую вам. Разом переможемо. Ці самовіддані люди залишаються у волонтерській когорті, і їх робота в допомозі фронту і підтримки простих громадян – це новий крок до того дня, коли настане українська перемога. Попри російську військову агресію проти нашої держави, з 29 липня розпочалась вступна кампанія до всіх закладів вищої освіти України на базі повної загальної середньої освіти та на основі диплома фахового молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста і молодшого бакалавра. Розпочався прийом документів вступників і в Сумському державному університеті. Загальна кількість можливих бюджетних місць у СумДУ в 2022 році – 822. За контрактною формою університет зможе прийняти 1041 студента. Рік дійсно для України тяжкий, військові дії і прикордонна Сумщина, на жаль, не допомагає нам в наборі нашому університету, в наборі абітурієнтів. Хоча за показниками реєстрації на національний мультипредметний тест
показники достатньо високі. В місті Суми там це близько 1800 осіб, і по Сумській області більше 3500 осіб. Тобто ми сподіваємося, що ці абітурієнти проявлять патріотизм і залишаться в Сумщині, оберуть Сумський державний університет, враховуючи і наші високі показники в рейтингах, і якість освіти, і кількість освітніх програм різних, різних спрямованості. На це в нас є великі сподівання. Плюс, як завжди, є багато послаблень в цьому році в приймальних, в правилах прийому, і багато можна усних співбесід, особливо для дітей, які вступають з особливо небезпечних територій, а в нас такі, на жаль, на Сумщині є. В Сумдиву навчається близько 12 тисяч студентів, серед них майже 2 тисячі іноземних з 53 країн світу. В цьому році, незважаючи на російську агресію, іноземці продовжують обирати саме Сумдиву за високі рейтинги і якість освіти. Є в нас вступи іноземних студентів, на жаль, звід дійсно не такі великі, як хотілося би і як в минулих роках, але в основному це ті випускники наших підготовчих відділень і все-таки напрям більше орієнтовані на медицину. У Сумдиву сьогодні працює близько 150 докторів наук, професорів та близько 600 докторів філософії та кандидатів наук і доцентів. Сумдиву багато років підряд підтверджує якість освіти, наприклад, акредитаціями. Да? У нас близько 40% програм, які ми акредитуємо через незалежне наше національне агентство забезпечення якості вищої освіти, у нас мають відзнаку зразкова. Плюс, хочеться сказати, що з 2001 року СумДУ приймає участь в експерименті, і ми розробляємо, і в нас є вона, і постійно вдосконалюється наша платформа дистанційної освіти. І два попередніх роки ковідні, вони додали освітнього контенту в дистанційній формі, навчили нас працювати дистанційно з нашими студентами. Хотілося б, звісно, повернутися в офлайн-режим і бачити наших студентів в аудиторіях, хоча, на жаль, така ситуація, що ми не можемо навіть спрогнозувати, як будуть повітряні тривоги, повинні переривати. Хоча в університеті достатньо укриттів по кількості місць, але вони розкидані по містах, по місту, і ми ще вирішуємо, можливо, частина студентів і повернеться в офлайн, це перш за все стосується медичних, знов-таки, спеціальностей, тим, які потрібно працювати на клінічних базах, тим, яким необхідно доступ до пацієнтів. Можливо, комп'ютерні науки повернуться, тому що їм важливо також мати доступ до наших лабораторій, до нашого потужного обчислювального комплексу. Інші ще міркуємо. Сьогодні в СумДУ готують фахівців за 57 спеціальностями із 25 галузей знань, але є і традиційні, які користуються особливим попитом. Я думаю, що традиційно будуть користуватися попитом у нас наші комп'ютерні науки, це напрямок IT-спрямування. Очікуємо, що медицина буде користуватися в цьому році, враховуючи ті обставини, які зараз в Україні, військові дії, потреба в медиках більше. І плюс те, що в цьому році прибрали мінімальну кількість балів, яку необхідно отримати для того, щоб поступати на медичні спеціальності. Таким чином ми очікуємо, що буде приток сюди абітурієнтів. У 2022 році абітурієнт має право подати 20 заяв одночасно, але для вступу на бюджет їхня кількість не має перевищувати 5. Подання електронних заяв здійснюється через електронні кабінети, які вступники почали створювати з 1 липня, а з 29 липня доступна функція додавання мотиваційних листів. На базі нашого університету працює консультаційний центр з приводу надання допомоги абітурієнтам по подачі заяв, по створенню електронних кабінетів, завантаження необхідних всіх документів і так далі. Багато що питань зараз виникає з приводу вступу. Це більшість може створювати кабінети самостійно вдома, однак якщо питання виникають у абітурієнтів, вони можуть приходити до нас. Ми обов'язково кожному допомагаємо, будь-то вступ до нашого закладу чи в інший заклад, з радістю всіх дочекаємо.
Прийом документів на бюджетну форму навчання триватиме до 18.00 23 серпня. Оприлюднення списків осіб, рекомендованих до зарахування на бюджет, відбудеться 29 серпня. Подача документів для виконання вимог для зарахування на бюджет – до 18.00 2 вересня. Зарахування на бюджетну форму навчання відбудеться 5 вересня, а переведення на вакантні бюджетні місця осіб, зарахованих на контракт, не пізніше 19 вересня. Зарахування на бюджетну форму навчання відбудеться 5 вересня, а переведення на вакантні бюджетні місця осіб, зарахованих на контракт, не пізніше 19 вересня. Списки осіб, рекомендовані до зарахування на контракт, будуть оприлюднені не раніше 2 вересня. Зарахування на контракт відбудеться після 5 вересня, але не пізніше 30 вересня. Батькам, які мають фінансові можливості навчати дітей за кордоном і поки що вагаються, який університет обрати, перший проректор СумДУ Сергій Леонов дає свої рекомендації. Все ж таки орієнтуватися на якісну освіту, на місце університетах в рейтингах, тому що, на жаль, є і за кордоном, ми знаємо, що є різні роду ділки, шахраї, які пропонують там якісь умови. І раніше було вступ без ЗНО, і таке інше. І це не завжди якісний університет з якісною матеріальною базою, з якісними програмами, з акредитованими програмами. І тоді у абітурієнтів можуть виникнути проблеми. Знов-таки ж, це вибір кожного. Сподіваємось на патріотизм, сподіваємось на те, що, як сказав Підан в останній програмі своїй, Україна потребує підтримки, і наші університети потребують підтримки. І абітурієнт свою підтримку може виразити, вступивши до університету. Детальна інформація щодо цьогорічної вступної кампанії розміщена на сайті СумДУ в розділі «Вступ» або за посиланням на екрані. Протягом 2 місяців у Сумах працювала робоча група з проведення експертного обговорення дерусифікації над питанням перейменування вулиць у Сумській міській територіальній громаді. Про підсумки її діяльності та пропозиції щодо позбавлення топонімів російського та радянського минулого у нашій громаді на брифінгу у Сумській міській раді розповіли члени цього колегіального органу. Мета нашої робочої групи, мета взагалі перейменувань сумських топонімів – це було відновлення на такому символічному рівні образу культурної та історичної неповторності нашого міста Суми, нашої громади, сприяння формуванню членів сумської громади почуття національної самосвідомості і намагалися також вплинути на те, щоб сумчани відчули і у них зміцнився зв'язок, так скажемо так, з нашою малою батьківщиною. До складу робочої групи увійшли представники експертного середовища, науковці, краєзнавці, громадські активісти та посадовці Сумської міської ради. До принципів, які сповідувалися робочою групою, тобто там, де можна було, повертались історичні назви, також розглядались діячі місцеві, тобто народжені на Сумщині, або чия діяльність максимально була пов'язана з Сумщиною. Також видатні події з української історії чи знакові, якісь там, які мають відношення до державних символів чи свят. Деякі релігійні теж маркери, і так само до діячів, які входять в загальносвітовий контекст, там культурний або політичний. Тут важливий принцип, великий запит був, наприклад, на назву вулиці імені там Бориса Джонсона. І ми знаємо, що, наприклад, в Хусті якраз комісія так і зробила, але ми все-таки дотримувалися більш юридичної площини, в якій живими вулиці не називають. Тобто людина, ну, якби приймати рішення треба, грубо кажучи, по факту, для того, щоб шанувати живих, є там, скажімо, механізм надання там почесного громадянина, там різні державні і недержавні відзнаки, нагороди, тому подібне. Тому якби ми намагалися йти через такі принципи. Діяльність робочої групи було поділено на 3 етапи. У підсумку було сформовано перелік, до якого увійшли 184 топоніми на території міста та 33 у старостинських округах. Всю нашу діяльність ми поділили на 3 етапи. Перший етап був це збір пропозицій від містян, від членів робочої групи, від виконавчих органів, які вже колись отримували звернення містян, від організацій надходили пропозиції, яких вулиць нам в місті, яких маркерів російськості нам варто позбутися. Це був перший етап. Ми сформували той блок вулиць, від яких вулиць, скверів, парків, топонімів, від яких варто позбутися. Другий етап. Це було формування нових проукраїнських назв, це також на основі пропозицій, від яких були проводились онлайн, на основі петицій, на основі звернень до міської ради.
ми сформували, було пропозиції після того, як ми всі їх проаналізували, погрупували однотипні або однакові, було дуже багато однакових пропозицій. Після того, як ми відсіяли ті назви, які вже є в нашому місті, бо надходили пропозиції назвати тими назвами, які вже у нас існують, після того, як ми відсіяли дійсно живих людей, у нас сформувалося близько 400 нових ідей щодо нас. Потім група з рейтинговим голосуванням, всі учасники робочої групи голосували за ті назви, які вони вважають доцільні до врахування. Потім, базуючись на цих рейтингу, базуючись на критеріях по вулицях, базуючись на баченні експертів, третій етап був – це саме розміщення тим вулицям, які ми пропонуємо перейменувати, присвоєння їм нових назв. Узагальнені результати робочої групи були передані міському голові. Остаточне рішення щодо перейменування топонімів буде приймати Сумська міська рада. Більш детальну інформацію щодо діяльності робочої групи, а також назв вулиць, які пропонуються, можна переглянути на сайті Сумської міської ради у розділі «Дерусифікація топонімів». На господарському подвір'ї державного підприємства «Охтирський лісгосп» в одному з цехів працює дровокольний комплекс. Круглі колоди ріже на полінця і завантажує їх до машини. Від початку війни всі держлісгоспи Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства ні на день не припиняли своєї роботи. Висаджували і доглядали ліс, працювали над переробкою заготівлої деревини. Сьогодні ж на часі стратегічне завдання – заготівля палива до зимового опалювального сезону. Повна машина насипом, ми не укладаємо, насипом 5 кубів. Продуктивність 12-15 за сміну, 250 в місяць ми зараз в середньому даємо. Дрова акуратно нарубані, висушені у контейнерах. Саме в такому пакуванні кілька останніх років охтирські лісівники відправляли їх на експорт і мали стабільно високий попит. Але цьогоріч, говорять, величезний попит на дрова і в Охтирському районі, і загалом в Сумській області. Тож навіть у вихідні транспортом лісгоспу їх розвозять клієнтам. Ми ріжемо по 25, по 30, по 45 сантиметрів під потреби клієнта. Цей місяць дасть, як попит пішов більший на колоті дрова, ми за цей місяць 126 кубів колоти ми вже реалізували. З минулим роком такого не було. В даний час запас, як то кажуть, є запас. Сумщина належить до лісоресурсних областей України. Продають дрова усі 8 лісгоспів Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства і можуть забезпечити для потреб Сумської області понад 80 тисяч кубометрів дров'яної деревини. Безпосередньо на лісовій ділянці ретельно відсортовують окремо якісну ділову деревину і той ліс, що можна переробити на дрова. Проводимо санітарно-оздоровчі заходи, так як є пошкодження лісу, сухості, пошкоджено шкідниками. Біля нас знаходиться штабель дров'яної деревини. Діаметри, вроді, так як здорові, але коли ми більш детально до цього підійдемо, то ми побачимо зломи і пошкодження. Після завершення лісосічних робіт і вивезення ділової деревини з лісових ділянок, лісівники Сумщини беруться за переробку лісосічних відходів. По-перше, розчищають ділянку, де вже цієї осені висадять нові лісові культури. А по-друге, давно навчились міркувати про фінансову складову. Адже і відходи – це гроші, що під ногами. Хоч потрібно й попрацювати, щоб цей дохід став реальністю. Конкретно на цій ділянці додатково отримали 150 тисяч гривень. Тільки за рахунок того, що прибрали ті гілля і неліквіди, які знаходились на цій ділянці. Ми очистили лісосіку для того, щоб висаджувати новий ліс. Друге, це ми отримали додатковий дохід. Випустили 350 кубометрів щепи паливної тріски. При цьому отримали з кожного кубометра чистого доходу 145 гривень. Місяць ми випускаємо по лісгоспу порядка 900 тисяч кубометрів паливної тріски чи щепи. На сьогоднішній день ціна одного кубометра паливної тріски – 600 гривнів. Щепу ми використовували і продавали тут за кошти. Це в нас є в Охтирці пивзавод, який випускає пиво, історичне, давно існуюче підприємство. Є нове підприємство «Славія», яке займається випуском сирів і молочної продукції. На сьогоднішній день ще в Охтирці хоче працювати наш в місті сир, завод мощний. І так інші підприємства. Ми продавали і в Полтаву, і в Харківську область продавали. Займаємося вже більше 5 років
От, і бачимо, що сьогодні ринок на паливну тріску, на щепу тільки збільшується. І сьогодні навіть в нашому місті, в Охтирській громаді, хочуть перевести нашу ТЕЦ, основну, яка опалювала місто, на альтернативу газ і паралельно поставити дровяний котел, який буде працювати на паливні тріски і получати додаткове тепло для опалювання міста. ТЕЦ, там будуть дуже мощні котли стояти, вони переробляють в них в сутки біля 600 кубометрів паливної тріски треба їм для спалювання. Якщо запрацює ТЕЦ, то дійсно ринку нам працювати можна 24 години в сутки, 24/7. До заготівлі паливної тріски для потреб Охтирської ТЕЦ та інших споживачів можуть долучатися й інші лісгоспи Сумського обласного управління – Тростянецький, Краснопільський, Сумський та Лебединський. Адже логістика доставки дуже зручна. Про цей проєкт говоримо з керівником Охтирського району. В Охтирській ОТГ під час бойових дій знищено повністю було Охтирську ТЕЦ. І більшість, практично все місто залишилось без опалення. Є зараз постанова Кабінету міністрів, якою виділяється 86,5 мільйона на установку газового котла. Крім того, приїжджав в Охтирку Вітренко, це голова НАК «Нафтогазу», який пообіцяв встановити тут два котли по 20 мегаватт, які будуть працювати на щепі. Потрібно для цих двох котлів 15 тисяч кубів, щоб забезпечити саме проходження опалювального сезону для міста Охтирки. Лісівники стали міцною опорою і армії під час бойових дій на території Охтирщини і нині допомагають у підготовці до опалювального сезону. На території Охтирського району діє два державних підприємства – це Охтирське лісове господарство і Тростянецьке лісове господарство. Що стосується забезпечення дровами інфраструктури соціальної, саме освіти, культури, медицини, соціального захисту, фізичної культури і спорту, саме у цей період це надважливе питання. Уже розписано графік поставки, розписано конкретні вже населені пункти і ОТГ, де буде постачатися деревина для опалення соціальної сфери. Населення забезпечується саме твердим паливом. Є транспортні засоби, які щоденно курсують по території району і забезпечують потребу саме населення, фізичних осіб. Хмиз для переробки на паливну тріску – це практично безмежний відновлювальний ресурс, якого предостатньо навіть у досить тривалому процесі самого вирощування лісу, говорять охтирські лісоводи. На цій лісовій ділянці проводять догляд за молодими культурами дуба звичайного. Зайву деревну рослинність у міжряддях так само подрібнять на паливну тріску. Подрібнювач працює і на ділянці санітарної рубки. Так підприємство компенсує витрати на вирощування і має додаткові гроші в скарбничці доходу від лісопромислової діяльності. Якби вивчаємо шляхи для того, щоб прибрати захаращеність в лісі, ми їх переробляємо на щепу і одержуємо з кожного кубометра щепи 137 гривень чистого прибутку. Попри бойові дії і воєнний стан, лісівники дотримуються технологій вирощування лісу. Догляд за молодими насадженнями основних лісоутворюючих культур обов'язковий, особливо у перші 5 років. Доглядів нас ми проводимо десь на місяць порядка до 100 гектарів. Культури 21-го року на площі 4 гектара. Ми за відсутності деревної порослі проводимо догляд тут дисковою бороною в міжряддях. Якщо є деревна порость, проводимо мульчером. На наступній лісовій ділянці працює трактор з мульчером. Охтирські лісівники розповідають, його довелось відновлювати після значних пошкоджень від російських обстрілів. Це культури 19-го року. На цій ділянці ми проводимо догляди мульчером в агрегаті з трактором МТЗ 1221. Це нам дає зменшення витратної частини, так як більш сучасними засобами проводимо ці догляди. Перший рік посадки ми проводимо десь 5 доглядів, на другий – 4. В даний момент на цій ми проводимо 3, як мінімум 3 рази нам провести догляд, так як в цьому дощове літо, і це дає змогу бур'янам швидко підніматися.
важливості заготовити для зимового часу достатні обсяги палива, у першу чергу дров, лісівники наголошують, самостійно заготовляти дрова для власних потреб людям забороняє чинне лісове законодавство. Законодавчі норми для того, щоб людям самим заготовляти, треба мати певні дозволи. Дозволи з охорони праці, так як це є опасні роботи, які треба проводити тільки за одержання дозволів з по охороні праці. То, що роботи вони на перший погляд кажуться, що вони не опасні. Дерево сухе і падає це дерево і може нанести смертельну травму. По Україні, чисто по Україні, людей, які не приймають участь в заготівлі деревини, а погибає в лісі один, два, три чоловіка. Погибає тільки від того, що десь впала гілка, пошкодила, впала на людину. Краще, щоб готували деревину спеціалісти, ілі ті фірми, ілі ті приватники, які одержали певні дозволи, документи, мають людей обучених для проведення цих робіт, готовлять і виконують цю роботу безпечно для себе і для своїх людей, які в них працюють. Ще один аргумент не заходити цього року до лісу громадянам – це воєнний стан. Для людей це небезопасно знаходитися в лісі. Тому що в лісі можуть бути і ДРГ русські, і можуть бути і ті, які не хочуть нам добра. Полагайтесь на лісників. Да, ну ми йдемо, ми супроводжуємо людей. Ніхто ніколи сам не робить, йдуть групами 5, 7, 10 чоловік. І того є хоч якісь, але є захист в лісі. Більше 100 працівників лісгоспів стали до лав військових підрозділів. Матеріальні втрати лісгоспів від російського вторгнення сягнули близько 100 мільйонів гривень. Постраждала, зокрема, матеріальна база Охтирського, Тростянецького, Лебединського та Шосткінського держлісгоспів. Тож частина щорічних капітальних інвестицій нині пішла не на розвиток, а на відновлення зруйнованої лісівничої інфраструктури. Попри це, колективи держлісгоспів Сумщини і надалі сумлінно виконують свою роботу – вирощують ліси.